Коли ви робите ремонт в квартирі, то навряд чи замовляєте кожну стіну іншій бригаді будівельників. А от щодо ремонту доріг, така схема може бути вельми прибутковою. Винахід від тернопільських чиновників – оголошувати тендери на кожні 40 кілометрів асфальту. Сотні таких закупівельних близнюків засвітилися в системі «Прозоро». Наш журналіст Мирослав Ганущак з'ясував, яка в тому вигода і що загрожує вигадливим чиновникам. Театр асфальтоукладання від тернопільських чиновників. Заказна робота. Траса поремонтована у шаховому порядку, бо ремонтували її боксери. Прозоро покаже винного, але що далі? П'ятий корупціонер в Україні. Хто ви? Так. Тут починається дорога Бережани-Мечищів. Дорога одна, але її вправно порубали на 23 шматки. Щоб відремонтувати, і таких шматків по всій області 330. Тим, хто затіяв цю схему, не ліньки було оголосити сотні тендерів. Кожен на ремонт 40 метрів дороги. В законі є пряма вимога про те, що не можна штучно розбивати предмет закупівлі. Це пряме порушення закону. Не можна, але досі це вельми популярна схема махінацій з бюджетними грошима. Розгадка проста. Коли йдеться про 40 метрів, вартість ремонту не перевищує 200 тисяч гривень. Це так звана допорогова закупівля. Проводити її можна без конкурсу. Так, на Тернопільщині 176 дорожніх тендерів виграла одна фірма – «Беембуд». Знайти її нескладно. «Беембуд» – це лише вивіска, яка рік тому орендувала державний асфальтний завод і один з райавтодорів області. З усією технікою та людьми. Робітники задоволені. Всі залишилися на своїх посадах. Збільшилася хіба що оплата праці. Була моя зарплата 4800, а зараз в мене 6200. А от засновники фірми наводять на роздуми. Надто далекі від асфальтоукладання. Власником «Беембуду» ще донедавна значився Андрій Самарик, а керівником – Олександр Івахів, професійні спортсмени, тренери з тайського боксу. Ми хотіли зустрітися особисто, але рейд спортивними клубами у пошуках боксерів з великої дороги результатів не дав. Нікого з них сьогодні немає. А коли вони останній раз були, ну, я так розумію, що це місце роботи? Десь минулого теж, я напевне. Натомість знайшлися фотографії. Ось розшукування нами спортсмени в компанії керівника служби автодоріг області. Тієї самої, що оголошувала 40-метрові тендери. Богдан Юлик, за дивним збігом обставин, ще й керівник Тернопільської федерації тайського боксу. Що можу сказати за «Беембуд»? Я знаю, що «Беембуд» виграло ряд процедур закупівлі. Але коли я називаю конкретні прізвища, у пана начальника пам'ять погіршується. Чи знайомі нам прізвища Івахів і Самарик? Ну, напевно, знайомі. Може, ви підкажете, ви більше підготовлені. Івахів, перше місце. Заслужив свою тисячу. Навколо себе пан Юлик зібрав цілий спортивно-бізнесовий клуб. От ще один успішний підприємець – боксер Юрій Сенів. Теж власник фірми, яка активно торгує зі службою автодоріг. Пан Юлик пояснює – просто любить фотографуватися. Зробимо, що Юлик має вплив на 1+1. Фотографія буде. Можна, щоб було видно 1+1? Чого це ви раптом так вирішили зі мною здружитися чи як? Нормально. Тепер чай, каву будете? Ні, дякую. Пахне тут не кавою, а фінансовими махінаціями. Хто придумав різати дорогу? Служба автомобільних доріг жодної дороги по 400, по 40 метрів не поділила. І все ж, будь-які тендера, яка проводить наша організація, будь-які договори, які ми заключаємо, здійснюються, реалізовуються відповідно до закону України про публічні закупівлі. Я правильно розумію, ви не знаєте, хто це зробив? Я ще раз повторюю. Ви знаєте чи не знаєте? Ми переливаємо з пустого порожнє. Такі відповіді і справді суцільна вода. Дослідники ринку закупівель, громадська організація «Дозоро» щодня виловлює в системі тендери для своїх. Вони всі базуються на одному – бажанні укласти контракт зі своїм якимось учасником. Це, в принципі, уникнення процедури як такої. Тут її взагалі не проводять. Кладаєш договір своїм учасникам, і ти, як то кажуть, в шоколаді. На Тернопільщині цей підхід ледь не основний при ремонті доріг. Вдумайтеся ще раз, щоб полатати жалюгідних 18 кілометрів шляхів, оголосили 330 тендерів. І чиновники не дуже й соромляться цього. Начальник управління капітального будівництва області Віктор Кузяк зізнається. Можливо, і моя ідея, але я не впевнений тут. 190 тисяч і не більше 200 на одній дорозі може бути.
16 цих договорів, наприклад? Так. А чому так? Чому так? Ну, от бачите, знову ж таки, це ваша некомпетентність. На додачу до 40-метрових закупівель є ще й інші. На ті самі дороги – фактично тендер-дублікат. Різниця лише в словах. Тобто поточний середній ремонт і надання послуг з поточного середнього ремонту – це різні речі. Прекрасно. І третя, не менш дієва схема, теж боксерська. Нокаутуй суперника. Ось тут ремонтувати дорогу готові аж шестеро учасників. Один з них пропонує зекономити державі майже 700 тисяч гривень. Здавалося б, ось він переможець. Та фірма, яка працює в нас на ринку 15 років в Тернопільській області, була викинута з тендера. Якщо ти хочеш протягнути свого учасника, ти будеш робити це всіма шляхами. 10 чи 11 учасників приходить на тендер, а замовник просто дискваліфіковує всіх 9. Доходить до останнього і вибирає його переможця. Перемагають вже знайомі нам боксери з БМ Бут. Про гучні тернопільські ремонтні роботи дійшло аж до Києва. У своєму фейсбуці міністр інфраструктури Володимир Омелян організаторів таких схем назвав новітніми Остапами Бендерами. І лише після резонансу заворушилася і місцева влада. Цим питанням займаються правоохоронні органи. Я не буду оцінювати схему, бо схема не була мною ініційована. І не була ініційована обласною державною адміністрацією. Схема була ініційована не знаю ким. Не знаю, хто займає один з кабінетів у цій же будівлі. Мені важко з вами не професіоналами говорити. У вас немає досвіду, я вам кажу так, як є. Ви не просто не професіонал. Ви просто журналіст, який настроєний, приїхали сюди задавати питання. І, схоже, йому світять неприємності. У висновку державного аудиту чорним по білому зафіксовано. Управлінням капітального будівництва Тернопільської ОДА в особі начальника Кузяка ВС здійснено поділ предмету закупівель, чим порушено закон. Чи закінчиться історія реальними покараннями, вирішиться після завершення досудового слідства. За весь час існування Прозоро кримінальних вироків було лише 11. Ще у 40 фігурантів махінацій просто оштрафували. Законом передбачена адміністративна відповідальність у сфері публічних закупівель. Це штраф від 11,5 тисяч гривень до, умовно, там, 17 тисяч гривень. Воно може бути перекваліфіковане в кримінальне правопорушення. Сам пан Кузяк винними призначає тих, хто і вивів його на чисту воду. Це Прозоро, недосконале, не може такого бути. Але в нашій державі це є. Вже завтра шикарна дорога в глухому селі. Диво чи випадковість? Зробили чисто випадкову дорогу до села генерала СБУ. І ниточки, що тягнуться у самі верхи тернопільської влади. Про бізнес моєї мами, ну, взагалі дивно мені таке чути. Мирослав Ганущак, Павло Бориско, Ігор Сулій, ТСН 1+1.